ну що, друга золота медаль. Ще бігти з цих трьох днів, тому що вже була якась трішки втома. Всі розуміли, що останній день це самий такий тяжкий, напружений день. Ну, всі справилися. Ну, так. Розкажу, яка атмосфера пропонувала на подіум, коли вся команда гімн співала. Це неймовірні емоції цього. Це неймовірні, не можна передати ці емоції. Чи існує право на життя динамічної легкоатлетики, чи як ти особисто зараз пройшовши певний такий цикл, чи приживеться вона? Я думаю, що приживеться, тому що це цікаво. Це щось нове, потрібно щось нове та цікаве додати в легкоатлетику. І я думаю, всім сподобалося.